У студії новин Василь Скрипка. Вітаю вас. Близько 40 жителів сіл Насташине та Конюшки сьогодні о 9 ранку вийшли на протест. Виступають проти підключення електропідстанції на території, де, на їхнє переконання, споруджують свиноферму. Це вже не вперше. Люди виходять на протест проти будівництва там свиноферми. Як протестували сьогодні, бачила Ольга Клим. Будемо шашлики, будемо їхали по свині. Щоб привернути увагу, жителі палять шини, солому та гілки дерев. Житель села Насташине Любомир Човган каже, люди не дозволять проводити тут будь-які роботи. У колишніх селах є теж такі були проблеми, побудовані свинокомплекси, і люди зразу не відреагували, а тепер шкодують. Ніхто не хоче прислухатись до нас. Починаємо хоч якось привернути увагу. Сьогодні колеса, можливо, завтра, якщо люди багато настроєні такі, можливо, якщо влада буде, не буде там вживати якісь цей, то люди навіть можуть і до радикальних якихось мір. Член ініціативної групи, яка виступає проти будівництва свиноферми, Роман Олійник розповів, що сьогодні тут мають підключати електропідстанцію для торгового павільйону. Ми повідомили заступника голови райдержадміністрації області пана Івасика Василя Васильовича. Проте він сказав громаді у телефонному режимі, що ця підстанція буде ліквідована. Натомість ми бачимо, що вона досі стоїть. І ця трансформаторна підстанція, вона вже спланована для будівництва свиноферми. З її потужностями і з її технічними характеристиками вона має для збільшення потужностей. Так що має бути тут свиноферма. Люди перекрили два заїзди на територію будівництва. Близько 11-ї години сюди приїхав працівник, щоб проводити роботи на електропідстанції. Учасники протесту не допустили його до роботи. Сторони уклали акт про недопущення до роботи. Інженер відділу приєднання розповів, що сьогодні тут мали проводити тільки підготовчі роботи. Громадою село Конюшки та Насташино було недопущено бригаду «Альфа-Електрогруп» для проведення електромонтажних робіт на об'єкті фірми «Зовзахід Будбізнес» село Насташино. Згідно договору такого-то, а саме встановлення РТП на опорі 78 ПЛ-10 приєднаний шагрів. Вони замовили 50 кВт. Для того, щоб було розширення, значить, мають бути представлені певні документи, в зв'язку з чим вони розширяються. Оце звертаються з новим приєднанням, представляють документи на право власності, на будівлю, на об'єкт нерухомості. Якщо немає об'єкту нерухомості, представляється об'єкт, документи на землю. А дозволу немає на покати будівлю? На даний час є тимчасові документи на тимчасову споруду. Ще через годину до громади приїхав голова Рогатинської райдержадміністрації Володимир Труш та голова районної ради Роман Гринишин. Їм люди висловили свої умови та попросили допомогти у вирішенні проблеми будівництва свиноферми. Володимир Труш каже, щоб ухвалити рішення, треба спілкуватися із всіма сторонами. Позицію вашу я знаю, і знаю забудовника чітку позицію, і з Фейсбуку теж. Я не спілкувався, тому питав, що якось. Дайте якийсь час, щоб це можна питання було сісти і вивчати разом з вами. Добре, ви без вас ніхто. Чи я вам зможу допомогти? Якщо я скажу, що я не зможу допомогти, тоді чого я приїхав? Чи вам часу треба, щоб ви знайомили цю документацію? За скільки швидко ви зможете мені надати всі документи по забудовнику? І відповідно, наскільки швидко забудовник прийде, щоб я відповідно отримав від нього за ліцензію? Потім люди попросили Володимира Труша поспілкуватися із забудовником Романом Мочерняком. Тоді чекаємо вас тут, так? Де ви чекаєте? Де громада зібралася? Тут де стоїть? На території будівництва, так зрозуміло. Ми знаходимося у вас, там, у районі, стадія Франківська. Чи можу я отримати пакет цих документів? Звичайно, що можна. Я думаю, що це не є проблема. Так, я думаю, що це теж не є проблем. Дякую. Та скажіть, які терміни і коли? Скільки часу треба після на виконання запиту? Я наберу юриста, юрист мені дасть конкретну відповідь, я вам скажу. Добре, добре. Відповідні документи. Я ж теж зараз кажу, нині, завтра, післязавтра. Після цього люди розійшлися. Деякі із жителів сіл разом із представниками влади повернулися у Насташине, щоб передати документи для ознайомлення. Анонсований на сьогодні протест жителів проти будівництва свинокомплексу вчора телефоном нам прокоментував народний депутат України від цього округу Ігор Фріс.
На сьогоднішній день в власників земельної ділянки наявні проєктні документи і технічні умови щодо влаштування на вказаній земельній ділянці трансформаторної підстанції. Іншого, скажімо, будівництва, крім підключення світла, на цій ділянці не відбувається. Але є інформація про те, що вказані технічні умови, в тому числі, мають бути скасовані організацією, яка надає, напевно, енергетичною цією організацією. Будь-яке прокладення комунікації або влаштування комунікації на належній власнику земельній ділянці не передбачає будівництво капітальних споруд в розумінні отримання дозволу Державної архітектурно-будівельної інспекції на це, відповідно до проекту і відповідно до наданих технічних умов. Нагадаю, жителі сіл Конюшки та Насташино вперше вийшли на протест та перекрили дорогу Івано-Франківськ-Львів у серпні цього року. Тоді люди просили владу, поліцію та екоінспекцію перевірити законність будівництва свиноферми між цими селами. 17 жовтня люди знову перекрили дорогу. Вони виступали проти будівництва свиноферми. 18 жовтня відбулася зустріч щодо можливого будівництва свиноферми. Тоді фірму орендаря зобов'язали забрати будівельні матеріали із території, яка їм не належить. 23 жовтня близько 80 людей знову перекривали дорогу. 28 жовтня під час прес-конференції народний депутат України від виборчого округу номер 84 Ігор Фріс повідомив, що будівництво свиноферми між селами Насташина Галицького району і Конюшки Рогатинського району зупинили. Ольга Клим, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Прикарпаття. Закон про особливий статус Донбасу Верховна Рада продовжила ще на рік. За проголосували 320 нардепів. Підтримали законопроєкт фракції «Слуги народу», «Європейської солідарності» та «Опозиційної платформи за життя». Партія «Голос» законопроєкт не підтримала, а «Батьківщина» утрималася. Серед нардепів від Прикарпаття проти проголосувала Оксана Савчук, а Ігор Фріс був відсутнім на засіданні. Решта народних депутатів проголосували за. Закон про особливий статус Донбасу набув чинності у жовтні 2014-го терміном на 3 роки. Документ передбачає, що порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донбасу набуває чинності тільки після виведення всіх незаконних збройних формувань, їхньої військової техніки, а також бойовиків і найманців із території України. Бізнес-ідею про ферму із вирощування паростків овочів та їстяних квітів визнали найкращою у конкурсі «Ідеатон 2019. Автор ідеї Андрій Кричун сьогодні отримав грошовий приз у розмірі 1000 фунтів стерлінгів. Нагородження відбувалося у науковому містечку «Нова енергія». Докладніше про це Тетяна Куліковська. Не було конфлікту між суддями. Андрій Киричун займається вирощуванням паростків зелені та їх доставкою людям. Розповідає, що отримані гроші витратить на обладнання для ферми. Ми вирощуємо культури соняшника, гороху, редису, гірчиці, кінзи, буряка і багато інших. Типу, це паростки 7 днів від насінини до зрізу. Типу, в них найбільше корисних речовин в порівняно з дорослими рослинами. Тобто 40% більше, ніж в дорослих рослинах. І, наприклад, якщо ви їсте 100 грам мікрогріну, то вам потрібно з'їсти 400 грамів зелені. Лідія Шивага за професією економіст, але на конкурсі представила ідею про діагностику та лікування хвороб за допомогою ароматерапії. Цими жуліками можна впливати абсолютно і на бактерії, віруси, грибки, і навіть на свідомість і психосоматику людини, на психологію, і на відсутність стресів. Треба, виходить, дегустувати кілька ароматів. Ми від слабших до сильніших будемо йти. В цей час будуть розроблені листочок з тестами, де ми будемо там відмічати галочка, там сильніше, слабше, не сподобався, сподобався, гарна реакція. Ну, такі тестові такі ячеєчки, де буде відмічений плюсики, мінусики, яка реакція. І це буде вже зчитуватися. Згідно цього можна зрозуміти організм. Загалом на конкурс подали 15 заявок. Його проводить Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу та громадська організація «Бріт» за фінансової підтримки Британської ради. Ми оцінювали на то, наскільки реалістичний проєкт. Ми оцінювали команду. Ми оцінювали відео, чи воно є і наскільки воно гарно знято. І ми, звичайно, дивилися на економіку. Ми дивилися на то, наскільки порахували, люди розуміють, видатки і доходи, які вони планують отримати. Тетяна Куліковська, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Це поки усі новини. В студії працював Василь Скрипка. Наступний випуск дивіться о 19-й годині. Залишайтеся на Суспільному.